Із зони бойових дій із 12 на 13 квітня у лікарню імені Мечникова із тяжкими пораненнями поступило троє військовослужбовців. 25-річного Івана доставили на апараті штучної вентиляції легень. Великий уламок пробив кістку потилиці, розтрощив мозок. Хлопця одразу взяли до операційної. Лікарі зробили неймовірне. Зараз Іван самостійно дихає та навіть розмовляє. Іншому Євгену 29 років. Біля нього розірвався снаряд, і той отримав багато уламкових поранень по всьому тілу та втратив декілька пальців. Зараз його життю нічого не загрожує, так кажуть лікарі. Протягом 4 днів реаніматологи та нейрохірурги боролися за життя 19-річного Миколи, але марно. 15 квітня його серце зупинилося. Воїн отримав наскрізне поранення у голову. Голова, по суті, розкололася від пульового ранення. Да. Пуля зайшла в лобну кость, вийшла через затилочну. К сожалению, шансу не оставляла для спасіння, хоча 4 суток, і ми вже понадіялись, що буде все добре. Ну, не вийшло. І також лікарі поділилися інформацією про стан двох МНСників, яких привезли в лікарню тиждень тому. 24-річному Дмитру проводять операцію на оці, яке ще можливо врятувати. Його життю нічого не загрожує, проте повністю відновити зір лікарям не вдалося. А Євгену перелили близько 3 літрів крові, з'єднали судини, і 16 квітня медики займатимуться пересадкою шкіри на місце масштабної рани. Пока все идет хорошо, однако ему предстоит еще провести дополнительные операции лицевым хирургом, потому что повреждено лицо. Также операции на руке, которые займут много времени. Если все сложится, я думаю, что через месяц, только через месяц мы сможем его перевести в отделение.